Вітаю вас, шановні телеглядачі. Hello, everyone. Сьогодні ми продовжимо тему small talk, невеличких розмов, а саме, які вирази ми зможемо використати для підтримки розмови. Where did you go to college? Де ви навчалися? Де ви навчалися в коледжі? Цей вираз, ви помітили, вжито у минулому часі. І саме слово did виражає ознаку минулого часу. Пам'ятаємо, що порядок слів у англійському питальному реченні надзвичайно важливий, і слово маркер did вживається на початку речення після питального слова. Where did you go to college? Де ви навчалися в коледжі? Або where did you go to school? Де ви навчалися, в якій школі? Але зверніть увагу, в американському контексті слово school часто означає college. Наступний приклад. Where did you go to university? Де ви навчалися в університеті? Відповідь на це питання проста. I went to. Далі назва університету – university. Далі місто – city. І ми використовуємо слово went у минулому часі для того, щоб передати, що ви ходили, навчалися, були в цьому навчальному закладі. I went to Harvard University in Cambridge. Я навчався в Гарвардському університеті в Кембриджі. I went to Harvard University in Cambridge. До речі, Гарвардський університет заснований у 1636 році і вважається одним із найдавніших навчальних закладів Сполучених Штатів Америки. Водночас і найкращий університет світу. Своє ім'я він отримав на честь свого першого спонсора, знакового спонсора, священника Джона Гарварда, який заповів близько 400 книг і половину свого майна для університету. Ще один цікавий факт про Гарвардський університет є те, що він належить до Ліги Плющів – Ivy League. Що ж це таке? Ліга Плющів – це надзвичайно важливий осередок науки у Сполучених Штатах. Сюди входять 8 університетів Сполучених Штатів Америки. Назва походить від гілок плюща, що обвивають старі будівлі цих університетів. Спочатку це було спортивне об'єднання 8 приватних закладів, а сьогодні це єдина група 8 університетів. Це об'єднання передбачає винятковість освіти, передбачає досить суворий відбір при вступі, а також схильність до своєрідного соціального елітизму. Тож, where did you go to university? Де ви навчалися? Well, I went to Columbia University in New York. Добре, я навчався у Колумбійському університеті у Нью-Йорці. Але якщо назва університету співпадає з назвою міста, тоді англійською ви говорите назву університету і країну. Наприклад, where did you go to university? I went to Oxford University in England. Де ви навчалися? Я навчався в Оксфорді, в Англії. Коли вам відповіли, то є знаком ввічливості і зацікавленості ваш коментар. Скажіть щось у відповідь. Щось на кшталт. Wow, that's really famous. Добре, цей університет, але він надзвичайно відомий. That is really famous university. Слово famous – відомий. Famous. That is really famous. Він надзвичайно відомий. Іноді, коли ви запитаєте «Where did you go to university?», ваш співрозмовник може відповісти по-іншому, наприклад «I didn't go to university». «Я не навчався в університеті». «I didn't go to university». Слово «didn't» – це означає англійською «не». «Didn't» – «не». І ставиться перед дієсловами в заперечному реченні у минулому часі. Тобто I didn't go to university. Я не навчався в університеті. Отже, почувши це, щоб нікого не образити, ви зреагуєте щось на кшталт Oh, really? Did you go straight to work? Насправді, ви одразу почали працювати? Oh, really?
Did he go straight to work? Слово go тут означає «ми знаємо», «ходити», «їхати». Але ми перекладаємо його по-іншому. Did he go straight to work? Означає «ви почали працювати одразу». У кожного з нас є знайомі, які мали досвід навчання, є ті, хто бажає його здобути, є ті, хто мріє навчатися. І я вам сьогодні бажаю наснаги і натхнення, адже гаслом Гарвардського університету є коротке слово латинською «veritas», що означає «істина». Тому здобувайте знання, читайте, учіть мови і прагніть до прекрасного. На все добре. Goodbye. Партнер рубрики – Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.